На сьогоднішній день роботи виконуються, дето почалися, дето на завершальній стадії виконання робіт. Всі ці роботи виконуються на пам'ятниках архітектури центральної частини міста, згідно затвердженої програми по відновленні їх, по яким були проведені обстеження, по яким були передбачені роботи і отримані експертні звіти, в яких передбачено повністю відновити покрівлю, де необхідно відновити дерев'яні облаштування покрівлі, обробка цих дерев'яних засобами протипожежних розчинів, а також фасадні роботи, які пов'язані з відновленням та так як вони були пам'ятники, як вони пам'ятники, які мали ліпнину, мали карнизи і так далі, все це відновлюється і з відновленням того кольору будівлі, яка була, коли вони здавалися. І оці роботи виконувались, виконуються і продовжують виконуватися. По деяким у нас на сьогоднішній день ще проводяться проєктні роботи, вишукальні роботи, по деяким ведуться процес закупівлі. Щодо будинку Лібмана на вулиці Преображенській, 23, були проведені коректировка проекту у зв'язку з виникшими додатковими роботами по укріпленню фундаментів, по якому отримано позитивний експертний звіт. Зараз ведеться процедура згідно Прозора по завершенню і визначенню переможця на виконання цих робіт. І в самі найближчі терміни будуть ця процедура завершена і приступимо до продовження робіт.